про статті 185 Конституції України, частину 8, 149 Регламенту Верховної Ради України, ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому проекту Закону України номер 457 про внесення змін до Конституції щодо стратегічного курсу держави на набуття повноправного членства України в ЄС та в НАТО. Прошу народних депутатів підтримати. Прошу проголосувати, колеги. Голосуємо за Україну. Голосуємо за наше майбутнє. Голосуємо. Уважно і відповідально. Голосуємо, колеги.